В «Укртранснафті» кадрові зміни. Наглядова рада ухвалила рішення частково змінити склад правління товариства. Відсторонили Наталю Парахоняк та Володимира Козоріза. На їх місця обрано Антона Мішина та Ігоря Костя. Термін їх повноважень починається від сьогодні і триватиме до 10 серпня. Призначили також і нового тимчасового очільника. Це Роман Сидорак. Сьогодні о 10-й він прибув на робоче місце. Каже, що розуміє всю скандальність підприємства, яке очолює, але готовий виконувати свої прямі обов'язки. Проблем під час зміни керівництва не виникло. У ці хвилини в офісі компанії триває робоча нарада. Колишнє керівництво передає документи. Я в цій компанії працював з 99-го року до 2012 року. Тобто я людина не з вулиці, а з самої системи. Перелік, який необхідно передати, дуже всеосяжний. Там дуже велика, там не то, що статути печатка, там і первинні документи, тобто треба все переглянути.